першому таймі така була бойова гра, та й в другому так само. Я думаю, що за рахунок того, що ми вийшли свіжіші в другому таймі, за рахунок довгих передач ми вибігали добре в контратак. Але м'яч все рівно у нас ще не так тримається, як би хотілося. Немає ж такого контролю м'яча. Ти вийшов на заміну і відзначився забитим голом. Чи став, на твою думку, цей гол переломним у матчі? Так, я думаю, що я забив другий гол, пацани вже відчули впевненість. І, ну, і добре, що ми ще не пропустили, звичайно. І там вже третій, четвертий, там вже діло часу просто було, самі бачили, куча моментів могло і більше залетіти. Могли і пропустити, що є на чому працювати в обороні, в принципі. А сьогодні багато було такої жорсткої боротьби. Ну, я б не сказав, що була жорстка, але не груба, це саме головне. Проте тебе також грали. І було кілька моментів, коли лікарі побігали на полі. Ну так, вони такі, в принципі, може спеціально, не знаю, чи вони спеціально, чи не спеціально, але від них такої так, якби явної грубої гри такої не було. Була жорстка гра, могли десь там жорстко зіграти, в принципі, в межах норми, можна так сказати. Ну, це футбол, без того ніяк, в принципі. Розгромна перемога нехай на зборах у товариському матчі, вона якось додає впевненості команді. Ну, звичайно, виходиш на гру, щоб перемагати, щоб не програвати, виходиш, щоб вигравати. Потім є на чому працювати. Все рівно, незважаючи на рахунок, є на чому працювати, в принципі.